Отака вишита сорочка, яка мала символіку українську, вона була закопана в скрині в 47-му році, коли вивозили всю сім'ю в Сибір. Твій генетичний код не дозволяє тобі забути. Громадська організація «Всесвітній день вишиванки» представляє перший повнометражний документальний фільм про вишиті сорочки «Спадок нації» з 3 листопада в кінотеатрах твого міста.